Ну, а в Японії хизуються технологічними досягненнями. У місті Тіба розпочалася найбільша в країні галузева виставка. Понад пів тисячі світових компаній привезли свої найкращі винаходи. Про технології майбутнього Вікторія Кошмарук. Цей робот-тенісист не поступається японському бронзовому призеру Олімпійських ігор. Залізна рука легко реагує на подачі спортсмена і навіть може передбачити його наступний рух. Наша зустріч взагалі нічим не відрізняється від матчу із живою людиною. Що довше ми грали, то краще робот відбивав м'яч. Чесно кажучи, я б хотів пограти з машиною, коли її уміння буде на максимальному рівні. Якщо робот і надалі буде удосконалюватись, його можна буде використовувати як хорошого тренера для гравців. Я вже не можу дочекатися, коли це станеться. Крім робота, спортсмени на виставці представили розумне авто. Машина сканує обличчя людини і визначає, чи здатна вона сідати за кермо. А під час подорожі стежить, щоб очі водія були постійно розплющені. Коли у машини є якась несправність, водій має про неї подбати. Точно так само і автівка мусить перевіряти стан свого водія. Свої винаходи на виставку привезли 650 провідних японських та світових компаній. Винахідники представили робота-фітнес-тренера, робота-павука, машину для вимірювання калорій у їжі. Грандіозна подія технологічного світу Японії відбувається щороку у величезному виставковому комплексі Макухарі Месе. Цього разу тут очікують на майже 150 тисяч гостей. Віталія Кушмурук, новини телеканал Інтер.